Вітаю вас в ефірі інформаційний підсумок останнього трудового дня тижня. Коротко про головне. Сьогодні з робочим візитом Тернопільщину відвідав прем'єр-міністр України Микола Азаров. Тернопіль – одне із трьох міст в Україні, де вже наступного року впровадять пілотний проект безконтактної системи оплати за проїзд – соціальна картка тернополянина. 22 вересня – День партизанської слави. В обласному державному архіві експонується виставка з нагоди 140-річчя від дня народження Соломії Крушельницької. А тепер детально про ці та інші події. Енергетика, візовий режим та євроінтеграція – ці та багато інших питань обговорив президент України Віктор Янукович зі своїм польським колегою Броніславом Комаровським під час офіційної зустрічі у Києві. Віктор Янукович наголосив, Україна налаштована на подальшу розбудову добросусідських відносин та ефективного співробітництва з Польщею. Перший крок вже зроблено – це проведення фінальної частини чемпіонату з футболу Євро-2012. Президент Польщі також назвав успішним проведення спортивного свята і переконаний, що це є доказом спільного прагнення обох держав та їх народів до продуктивної співпраці. Державний візит Броніслава Комаровського в Україну. У четвер зранку на Банковій відбулася офіційна церемонія зустрічі, в якій взяли участь глави обох держав. Після переговорів у форматі віч-навіч під головуванням Віктора Януковича і Броніслава Комаровського відбулись українсько-польські переговори. Президенти обговорили питання європейської інтеграції, економічний аспект співпраці Польщі з Україною та велику увагу приділили спрощенню візового режиму. Адже нещодавно Польща скасувала плату за національні візи для українців. І тепер поляки чекають на велику кількість українських гостей. До сукцесу стратегічного партнерства. Черговим успіхом є те, що польсько-український кордон вже є дружнім і легшим кордоном. Введено пом'якшення і полегшення для перетину цього кордону. Польські консульства щороку видають 200 тисяч віз. Я переконаний, що тепер їх буде ще більше. Також під час зустрічі Броніслав Комаровський відзначив той факт, що товарообіг між Україною і Польщею за останні півроку збільшився на 13%. Велику увагу польський президент приділив майбутнім парламентським виборам в Україні і зауважив, Польща з особливою увагою пильнуватиме те, як вони проходитимуть. Адже саме ці вибори, на думку Комаровського, відкриють шлях України до ЄС. Натомість Віктор Янукович запевнив свого колегу, влада докладе всіх зусиль, аби парламентські вибори в Україні пройшли чесно та з дотриманням норм закону. Важливою темою була сьогодні тема підготовки і проведення в Україні прозорих демократичних виборів. І участь в цьому процесі міжнародних спостерігачів, в тому числі тих, які будуть представляти Польщу в різних міжнародних організаціях. Загалом під час зустрічі Броніслав Комаровський наголосив, Польща підтримує європейські прагнення України і відзначає її здобутки на цьому шляху. Та завжди готова підтримати та допомогти. Утім, головною перепоною для України на шляху до ЄС є справа екс-прем'єрки Юлії Тимошенко, переконаний польський президент. Вевненчна. Справа Юлії Тимошенко є внутрішньою справою України. Однак ця справа також є серйозною значущою перешкодою на шляху зближення України з установами Європейського Союзу. Але я з радістю підкреслюю, що в Україні є рішучість на проведення реформ. Я неодноразово казав про те, що ми зацікавлені і будемо робити все, щоб ці справи відбувались тільки в правовій площині. Ми реагували завжди і будемо реагувати на питання, які виникають в цьому процесі. У другий день візиту президента обох країн відкриють польське військове кладовище на території національно-культурного заповідника Биківнянські могили. Згодом польський лідер поїде до Вінниці, де зустрінеться з керівниками місцевих органів влади та польською громадою регіону. На ремонт авіаційної техніки цього року виділено втричі більше коштів, аніж минулого. Про це розповів міністр оборони Дмитро Саламатін, перебуваючи з робочим візитом на Хмельниччині. Там він вручив формуляри від двох учбово-тренувальних літаків Л-39 «Альбатрос» військовослужбовцям 7-ї бригади тактичної авіації повітряного командування «Захід». Авіаційну техніку, яка дісталась староконстантинівським льотчикам, відремонтували на Чугуївському ремонтному авіазаводі. Очільник вітчизняного оборонного відомства Дмитро Саламатін підкреслив, що у 2012-му повітряні сили вже отримали по 4 СУ-27 і МіГ-29, а також 5 Л-39. Загалом цього року на авіаремонтних підприємствах проводиться ремонт і модернізується 47 одиниць літальних апаратів.
Ми приступили до ремонту і модернізації літаків. Вітчизняні підприємства завантажені на повну, і ми зробимо нашу авіацію гордістю країни. На ремонт авіаційної техніки цього року виділено втричі більше коштів, ніж минулого. Також Дмитро Саламатін звернув увагу на те, що завдяки високим темпам ремонту і модернізації літаків, а також системному забезпеченню авіачастин авіаційним газом, у поточному році вже вдалося довести середній наліт на одного льотчика до 36 годин. Для того, щоб підняти цей показник, найближчим часом до складу авіаційних бригад повітряних сил будуть введені усі Л-39, які десятиріччями не експлуатувались. У нас великолепна техніка. І взагалі не тільки в авіації. У нас взагалі в вооружених силах великолепна техніка. Її треба просто модернізувати, ремонтувати, щоб, як говорять, зараз апгрейдити, і все буде добре. Крім того, міністр акцентував увагу на тому, що важливим є не вік вітчизняних бойових літаків, а умови їх експлуатації, обслуговування і модернізації. За його словами, у Збройних силах відновлюється не лише авіація, а й зенітно-ракетні комплекси, техніка повітряної оборони та кораблі. Електоральні орієнтації українців напередодні виборів оприлюднив Центр соціальних та маркетингових досліджень «Соціс». Спільно з Інститутом політичних та етнонаціональних досліджень з вересня 2010 року Центр проводить періодичне загальнонаціональне моніторингове соціологічне дослідження «Україна і українці». Тож протягом 10 днів з 7 по 17 вересня по всій території України методом особистого інтерв'ю соціологи опитали більше 2000 респондентів. Про результати дослідження у наступному сюжеті. Українці демонструють високий рівень електоральної активності, стверджують фахівці Центру «Соціс». За їхніми даними, близько 80% виборців готові чи, скоріше, готові взяти участь у волевиявленні. При цьому тих, хто протилежної думки, у 5 разів менше. Щодо політичних уподобань, то електоральні орієнтації українців розділилися наступним чином. Перше місце займає партія регіонів та отримує 21,2% підтримки виборців. Всеукраїнське громадське об'єднання «Батьківщина» наразі посідає другу позицію – 17,2%. Партія «Удар» та Комуністична партія України також мають достатньо стійку і вагому підтримку населення. Близько 13 та майже 9,5% відповідно. ВО «Свобода» та партія Наталії Королевської «Україна вперед» набирають близько 3% голосів виборців і знаходяться за межою прохідного бар'єру. Інші партії набирають менше 1% підтримки виборців. Слід відзначити, що напередодні виборів близько третини виборців заявляють, що не знають, за кого будуть голосувати, та чи взагалі прийдуть на виборчі дільниці в день проведення виборів до Верховної Ради України. Щодо політичних уподобань на рахунок президентських виборів, то електоральні орієнтації українців розділилися наступним чином. Якби вибори президента України відбулися найближчої неділі, кандидатуру чинного президента України Віктора Януковича підтримала більшість виборців – 22,1%. Другу позицію посідає Віталій Кличко – майже 12%, а третю – Юлія Тимошенко – 10,9%. Близько третини виборців заявляють, що не знають, за якого кандидата віддали б свій голос та чи взагалі прийшли б на вибори. Далі у випуску новини краю. Сьогодні прем'єр-міністр України Микола Азаров здійснив робочу поїздку до села Синьків Заліщицького району Тернопільської області. Він взяв участь в урочистому відкритті новозбудованого тепличного комплексу. З подробицями Ігор Бенцал. Прем'єр-міністр зазначив, теплиця у Синькові – це реальний внесок у продовольчу незалежність України, внесок у стабільність економіки і національної грошової одиниці. Він також зауважив соціальний аспект реалізованого проєкту. Микола Азаров пообіцяв, що буде ставити у приклад село Синьків на Тернопільщині бізнесменам інших регіонів. Рад бачити, як преображається ваш край. І коли на вертольоті я підлітав, то побачив сучасне село. И уже ясные, четкие очертания того, что мы с вами вместе начали выбираться из той пропасти, в какой были, и начали строить современное государство. Этот пример, прекрасный пример содружества бизнеса и государства. И мы принимали участие в возрождении вашего села и приватный капитал. И этот пример самой крупной в Украине теплицы, прекрасной теплицы. Это пример того, что мы рано или поздно встанем крепко на ноги и будем сами себя обеспечивать абсолютно всем нам необходимым. Інвестор будівництва сучасного тепличного комплексу, голова Федерації роботодавців України Дмитро Фіртеш подякував Миколі Азарову за розуміння. За його словами, зведення теплиці – приклад конструктивної співпраці бізнесу і влади.
Я очень вам признательный за ту поддержку, которую вы нам давали на протяжении всего проекта. Это действительно чувствовалось, и вы помните, сколько у нас было вечерних с вами встреч, и сколько вы там нажимали кнопки и ругались, и говорили, что это должно быть, а я говорил, что нету, и у нас начиналась с вами дискуссия. Но тем не менее, общими усилиями вы правильно сегодня сказали, что вот эта работа, которая проделана, это единственный практически первый такой проект, где власть, правительство конкретно сработало с бизнесом. Поэтому я хочу вам сказать большое человеческое спасибо за то, что вы нам помогали. Хочу сказать большое человеческое спасибо, что вы нашли в этом жестком своем графике, который я знаю, что у вас сегодня в 3:30 встреча, и вас там два раза убеждали, что ехать не надо, потому что у вас там есть другие важные дела. Я очень признателен за то, что вы все же приняли это решение и приехали, потому что я думаю, что для всех и для... особенно нашего села и для области это очень важное событие, чтобы все понимали, что нет деления Украины там на восток, на запад, мы все украинцы. И мы все имеем одно, и один паспорт, и одно наименование, і одна ідентифікація. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян зазначив, що модернізація економічної і соціальної сфери реалізовується не тільки в Заліщицькому районі. Я хочу сказати, що в області діють соціальні ініціативи, які сьогодні ми освітлюємо область на завершенні. Ми сьогодні створюємо умови в кожному закладі культури, в першу чергу це тепло. Ми сьогодні на завершенні до кінця року, максимум до 1 травня, це реформування первинної ланки медицини. І це робиться за рахунок меценатів. І знову ж таки, і в першу чергу, так як це сільська місцевість, за рахунок аграрного сектору, керівників агроформувань. Мені приємно, Микола Якович, сьогодні вітати вас на нашій тернопільській землі. Хочу на завершення свого виступу сказати, що тернополяни в Тернопільській області сформована потужна команда. Тернополі кадри вміють, можуть працювати, і вони сьогодні це доказують на ділі. «22 вересня – День партизанської слави. Свято встановили, щоб вшанувати подвиг партизанів під час Великої вітчизняної війни». День партизанської слави – свято людей сильних духом, які не шкодували життя заради перемоги. Відзначають свято від 30 жовтня 2001 року. У нас немає дуже багато документів, оскільки основні дії партизан, які фактично були підпорядковані українському штабу партизанських з'єднань і виступали на боці СРСР, фактично розгорталися, звичайно, на території області. Але в нас були декілька підпільних організацій, зокрема ВУЙКО, ОРТ, ОРТ Мишковичі, які забезпечували діяльність тих чи інших з'єднань, які переходили на територію Тернопільської області. Зародився партизанський рух 1941 року. Спочатку діяльність загонів супроводжувалась труднощами, оскільки не було необхідних засобів зв'язку. Що розглядати на території України? Звичайно, що у нас є дві сильних партизанських сили. Це Українська повстанська армія, яка сповідувала, звичайно, ідеї соборної незалежної української держави. І червоні партизани, які виступали теж проти нацистських загарбників. Це треба усвідомлювати. В обласному державному архіві є документи та художні твори про діяльність партизанських загонів на Тернопільщині. Тернопіль – одна із трьох міст в Україні, де вже наступного року впровадять пілотний проект безконтактної системи оплати за проїзд – соціальна картка тернополянина. Першим випробує електронну систему «Тернопіль-Електротранс». Деталі у репортажі. З наступного року пасажири тернопільських тролейбусів зможуть оплатити проїзд соціальною карткою. Біля кожного входу у транспортний засіб встановлять валідатор – пристрій для здійснення оплати. До нього потрібно прикласти картку і апарат зніме необхідну суму за послугу. Або ж валідатор прокомпостує звичайний проїзний квиток. Якщо ви хочете це зробити, тобто отримати картку як платний пасажир, буде створений відповідний кол-центр, в якому буде можливість це зробити.
Я думаю, що з всіма структурами, тобто Пенсійний фонд, відділ соціального страхування і іншими структурами, які ведуть облік пільговика, ми укладемо угоду, через які розповсюдимо соціальну картку, тобто картку, яка буде давати право на безоплатний проїзд. Біля одного з валідаторів розмістять бортовий комп'ютер. Він покаже водію кількість осіб, які заплатили за проїзд, зайшовши у тролейбус. Якщо ж водій виявить, що заплатили не всі, викликатиме контролера, котрий, скануючи картки пасажирів спеціальним пультом, визначить, чи оплачено проїзд. А ще новинка допоможе стежити за тим, скільки людей на яких зупинках і у котрій годині найчастіше користуються тролейбусами. А відповідно, коли і який маршрут потребує найбільше одиниць транспорту. Якщо взяти маршрути Тернополя, так, ми розуміємо, що о 8 годині ранку дуже велике навантаження на вулиці Київській на тролейбуси. Так? Ми зможемо додати ще кількість одиниць для того, щоб зручніше перевезти пасажирів і для того, щоб розділити кількість, щоб вони не було 100% завантаження, скажімо, тролейбуса, а було 80%, це буде зручніше для пасажира. Якщо ми будемо розуміти, що в обід нуль завантаження на цій зупинці, ми зможемо зрідшити графік. Така система оплати за проїзд у громадському транспорті давно працює у Грузії, Росії та багатьох країнах Європи. Тож представники Тернопільелектротрансу сподіваються, що і у нас нововведення стане для пасажирів зручністю. Святе своє ім'я Соломія. В обласному державному архіві відкрилася виставка з нагоди 140-річчя від дня народження видатної оперної співачки, нашої землячки Соломії Крушельницької. Одним із перших виставку оглянули наші кореспонденти. Життєвий і творчий шлях Соломії Крушельницької був сповненим не лише квітів, оплесків і слави. Зустрічалося на ньому і чимало перешкод. Співачка володіла унікальним сопрано майже у 3 октави, взяла участь у постановках понад 60 опер та вистав і стала першою жінкою, оперною співачкою з України, яка досягла такого рівня світової популярності. Вона виступала перед царем Миколою, виконуючи пісні українською мовою. Адже любов до рідної землі Соломія випликала ще з дитинства, коли, захворівши, пила воду із цілющого джерела. І сталося диво. Дівчинка виросла здоровою і сильною, не лише тілом, а й духом. Земля і вода зцілила його Соломійку і наділила її таким чудовим співом, такою артистичністю, тому що вона прийшла із землі нашої української. В архіві небагато документів, які б могли повністю розповісти про життєвий шлях співачки. Однак деякі фото і документи зацікавлять відвідувачів. Є, наприклад, донесення Тернопільської воєводської команди Держполіції про концерт, який вона провела у Тернополі в серпні 1928 року. Є ксерокопія свідоцтва хрещення Крушельницької. Соломії Крушельницької, також різноманітні публікації в газетах, в пресі про її творчі здобутки. В селі Біла, слід сказати, був відкритий музей. В будинку, в якому проживала Соломія Мросівна Крушельницька, в нас представлено багато світлин, які з цього музею, які розповідають про життєвий і творчий шлях співачки, а також світлини особистих речей, які носила Соломія Крушельницька. Експозиція діятиме впродовж місяця. У рамках всеукраїнської акції триває тиждень Олімпійських ігор. У Теребовлянській загальноосвітній школі номер 3 відбувся урок, присвячений цій темі. Цей захід став уже традиційним. Він збирає чимало охочих, які прагнуть долучитися до спорту і здорового способу життя. Участь у ньому взяли учні 5-8 класів Теребовлянської загальноосвітньої школи номер 3. На відкриття загальношкільного олімпійського року та олімпійського тижня в гості до учнів завітали представники влади, області та району. В рамку цього тижня ми проводимо захід, такий, який організовує товариство, обласний центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх». От, і ми проводимо цей захід для дітей з метою залучення дітей до розвитку для масових занять фізичної культури і спорту, а також розвитку олімпійських видів спорту. Ми це проводимо не вперше. Воно вперше є саме на базі сьогоднішнього господаря Теребовлянської загальноосвітньої школи номер 3. Кожна школа собі окремо проводила такий захід, і ми вирішили сьогодні провести на базі 3-ї школи і продемонструвати спільно із Тернопільським центром фізичного здоров'я.
здоров'я, спорт для всіх, регіональним відділенням Олімпійського комітету нашої Тернопільської області, відділу освіти районної державної адміністрації, відділу фізичної культури і спорту. І хочемо, щоб він поширювався із року в рік, набирав більших обертів і долучали максимальну кількість дітей до проведення даного заходу. Всеукраїнський олімпійський урок було започатковано у 2005 році з ініціативи Національного олімпійського комітету України та за підтримки Міністерства освіти і науки України у справах сім'ї, молоді та спорту. Прийміть найщиріші вітання з нагоди проведення олімпійського уроку. Вже стало доброю традицією відзначати День фізичної культури і спорту проведенням в усіх областях нашої країни олімпійського уроку. Переконаний, що фізична культура і спорт мають стати нормою життя кожного українця. Тож нехай щастить усім, хто присвячує себе справі, яка символізує молодість, красу, велич духу і мужність, сприяє духовному та фізичному збагаченню кожного громадянина. Школа в рамках всеукраїнської акції олімпійського року отримала подарунки. Протягом кількох годин за участю учасників олімпіади і вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл пройшли майстер-класи, покази, тренування та змагання. Передували цьому олімпійські конкурси та вікторини. Сьогодні присутні на проведенні Дня здоров'я, які приурочені Олімпійському всеукраїнському олімпійському уроку. Тернопільський обласний центр фізичного здоров'я населення завжди з задоволенням підключається до таких змагань. І основна мета цього Дня здоров'я – привернути увагу всіх учнів, і не тільки учнів, а й вчителів, тому і ми запросили сюди сьогодні їх, привернути увагу до власного здоров'я. Сьогодні християни святкують Різдво Пресвятої Богородиці. У народі називають Друга Пречиста. З цим святом пов'язано багато прикмет та вірувань. Більше знає Ірина Демчук. Різдво Пресвятої Богородиці – це велике свято. Господь, перш ніж народитися на землі як людина для спасіння світу, приготував свою Пречисту матір. Вона народилася у галілейському місті Назареті від праведних батьків Йоакима та Анни. Батьки Діви Марії дожили до глибокої старості, але не мали дітей. Вони дуже сумували через те і часто молилися Богові і просили Його, щоб подарував їм дитину. І при цьому дали обітницю, коли в них народиться дитя, то вони його посвятять на служіння Богові. Після довгих чекань і молитов бажання Йоакима та Анни здійснилося. У них народилася дочка, яку батьки назвали Марією. Святкуючи Різдво Богородиці, церква прославляє найвищу ступінь наближення Божества до людей, його благодатне єднання в образі Діви, народженої з благословення Божого. День Різдва Богородиці – це свято всесвітньої радості, тому що Богородицею весь рід людський оповився, і смуток праматері Єви змінився на радість. Таким зуміли побачити день, що минає, наші журналісти. Гарного вам відпочинку у вихідні, бувайте здорові!